Донька Олі Полякової веселиться з розбитим носом. Старша донька співачки, 15-річна Маша, проводить свій карантин з користю. Але коли дівчина каталася в архи, впала. Внаслідок чого розбила носа та забила ногу. Щоправда, замість того, аби побиватися, на своїй інстаграм-сторінці дівчина виклала фото біля коня з закривавленим носом, запевнивши своїх підписників, що нічого страшного в її травмах немає. Сьогодні впала з коня, розбила ніс і пошкодила ногу, але фоточко не зробити не могла. Сподіваємося, травми Маші і справді виявилися несерйозними, і її зірковій мамі не доведеться нервувати.